За минулу добу ворог здійснив 11 обстрілів. Станом на вечір ще 4 обстріли. Окупанти застосували і заборонене мінськими угодами озброєння. Неподалік Катеринівки на Луганщині за 2 години прилетіло понад 20 мін. Ворог обстрілює наші позиції щодня. МЗС Німеччини і Франції традиційно не помічають ескалації. Називаються тільки, коли російським найманцям дадуть по зубах у відповідь. Вікторія Ковальова була на передових позиціях. Снімаю на свій страх і ризик. Іщу. Цей обстріл армійці зафільмували днями. Ворог щільно накривав оборонців Катеринівки мінометним вогнем. Ну от прильот йде, а 120-й вон второй йде, виходить, у нас. Ми там розрили, є пряме направлення, видно хвостовик, откуда прильот і... Ну, видно, що це 120-й міни. Спершу вояки помітили над позиціями ворожий безпілотник. Майже одразу ж окупанти почали цілити в район, де бійці відпочивали. Судячи по підрозділах, що стоять напроти нас, там стоять не рядові бійці, це розвідка. Стараються нанести удар по місцю несення служби, а не по бойових позиціях саме. Але вже в момент надання відсічі стараються знищити вогневі точки. У такі моменти головне не панікувати, кажуть досвідчені вояки. Почувши звуки виходу боєприпасу, встигли сховатися. Міни зорали землю, однак не зачепили ні людей, ні укріплень. Осколки летять в основному вверх, більша їх частина. І тому можна вберегтися, в принципі, так. Тобто при звуку виходу бажано залягти, якщо є укриття поблизу, рухатися до укриття. За майже 2 години обстрілу російсько-терористичні війська випустили у бік захисників Катеринівки понад 20 120-міліметрових мін. Цілили з 2 місць одночасно. Був навіть не один міномет, а 2. Тобто, якщо людина досвідчена, вона знає, що коли чутно вихід, і до приходу є певна кількість часу. Можна приблизно вирахувати, скільки летить міна. Тобто там був різний час підльоту міни, тобто, скоріш за все, з різних точок працювали, чи декілька мінометів. Подібні обстріли впродовж минулого тижня відбувалися майже щодня і тривають досі. Заборонені калібри окупанти змінюють стрілецькими. Ось і зараз укотре провокують армійців, відкривають вогонь із кулеметів. Буває таке, що кошмарять, і під шумок кидають помку ми одразу ж. Підвистрілюють, типу РП, ну, виход слышно, а приход, ну, палами, ну, і ти не слышиш розриву. І все, на утро потім десь от сидиш так, і розрив буває, що одразу розрив, і не розумієш, откуда, виходу не слышав, а розрив є. На обстріл вояки реагують стримано. Кажуть, чим більше ворог витратить боєприпасів по деревах та кущах, бо саме туди нині летять кулі, тим менше лишиться, чим стріляти по людях. Вікторія Ковальова, Олександр Лахтін, Сергій Могилевич, Луганська область, 5-й канал.